22 роки обіцяли зняти депутатську недоторканність. Завжди знаходили аргумент, чому це можна не робити. Цей парламент зняв депутатську недоторканність за 2 дні. За 2. Маніпуляція. Новий парламент лише проголосував за законопроект, а не проводив усі необхідні процедури перед голосуванням. Проект закону внесли до ВРУ ще у 2017 році за ініціативи Петра Порошенка. Законопроект спрямували до Конституційного суду, який надав свої висновки 19 червня 2019 року. Засідання Кабінету міністрів, ви знаєте, завжди були відкритими і транслювалися, всі могли побачити, що ж там робиться. Це двері закриті. Маніпуляція. Відкритість засідань із трансляцією у прямому ефірі була запроваджена за Арсенія Яценюка. До цього, зокрема, за прем'єрства Миколи Азарова пресу пускали послухати лише вступне слово очільника Кабміну. От перечень законопроектів, які внесені президентом як неотложні. От їх около 70 тут. І, пожалуй, тут немає ні одного, о чому сказав наш колега, який... Которые действительно хотят видеть люди. Неправда. Володимир Зеленський визначив 66 невідкладних законопроєктів. Серед них є такі, що стосуються податків, економіки, торгівлі, доріг та запобігання корупції, які під час ефіру називали важливими темами для людей.